Вечірнє засідання розпочали з урочистих моментів. Привітали юного чемпіона світу з карате-до та вручили йому грошовий сертифікат. Вихованець 7-ї школи Чернявський Олександр Віталійович, який нещодавно став чемпіоном світу з карате-до, дозвольте від себе особисто, від вашого імені, від міської ради, від виконавчого комітету привітати цього гарного козака. Це наша гордість, вручити подяку, як мінімум. Сертифікат для отримання грошової винагороди одноразової. І ми робимо подання на отримання стипендії міської ради на наступний рік. Я думаю, цей прекрасний хлопчина буде отримувати стипендію. Тому я щиро дякую за те, що в нас є такі козаки, підвищує імідж нашого міста на світовому рівні. Першим питанням порядку денного депутати проголосували за виділення матеріальної допомоги у сумі 50 тисяч гривень матері пораненого захисника. У нас присутня сьогодні Оля Федорівна, це мати нашого героя, який був в полоні, який сьогодні знаходиться на лікуванні. Тому я прошу проголосувати за даний проєкт рішення і підтримати родину Губенко і, зокрема, її сина, який тривалий час перебував в полоні. Ну, на щастя, він звільнений з полону, сьогодні перебуває на мирній нашій Україні, на території мирної країни нашої, і проходить лікування. Дозвольте, Оля Федорівна, подякувати вам за вашого сина. Я вам дякую, нехай тримається. Вітання від нас, від міської ради. Від імені депутатського корпусу я хочу вручити вам сертифікат на отримання вашої грошової допомоги і подарунковий набір для вашої сім'ї. Під час розгляду проєктів рішень, пов'язаних із діяльністю комунальних підприємств міста, депутати поставили питання про скарги смілян на незрозумілі суми в нарахуваннях за опалення місць загального користування. Механізм, щоб комунальне підприємство пропрацювало, більш роз'яснити людям все-таки цю формулу, як вона зараз уже з новими змінами нараховується плата за місця загального користування. Приймається. Цю плату величає минулому році. Те, що наше комунальне підприємство нараховувало січня місяця, ну, не нараховували ми січня місяця. Ми неодноразово збирали голів ОСББ, роз'яснювали це питання, щоб доводили до мешканців нашого міста. Згідно наказу Мінрегіону, змінилася плата за місця загального користування. На жаль, не може впливати на цю плату орган місцевого самоврядування. Я особисто також проти таких, ну, платіжок, тому що люди отримують, ну, деякі, ну, є факти, повірте мені, ну, до вас звертаються люди, в мене дуже багато людей звертається. Ну, є плата навіть в 1200 гривень за місця загального користування. 1200 гривень за місця загального користування, ну, це нереально, неадекватно, коли в людини там трьохкімнатна квартира, 600 гривень, там людина заплатила за гази, 1200 за місця загального користування, розумію, що це неадекватно, але, на жаль, це не залежить від нас. Ми максимально протягнули, ми зверталися з листами до Мінрегіону про внесення змін до цього наказу Мінрегіону, про те, щоб ми все ж таки, ну, або залишили на тому ж рівні, або змінили якимось чином цей коефіцієнт. На сьогоднішній день, ну, отак. Мінрегіон була чітка відповідь. Якщо я не прав, Богдан Валерійович мене поправив. Чітка була відповідь, що ніяких внесення змін до наказу не буде. Тобто буде нараховуватися плата отак. Я просто єдине прошу роз'яснення, це перше. Друге, ми вже говорили про це питання, ну, ця плата залежить, ну, скажімо так, 1200 гривень людини прийшла, це тому, що немає лічильника в будинку, ну, теплового лічильника, вона рівноцінно розподіляється. Тому є прохання все ж таки забезпечити вузлами тепловими вузлами, забезпечити всі житлові будинки без виключення, хоч вони там восьмиквартирні, чотирьохквартирні, щоб людям хоча б цим зменшити плату. В цьому році знову у нас збирались встречі. На минулому тижні вийшов відеосюжет, який був розміщений в всіх соціальних мережах, в всіх групах практично, по місцях загального користування. Не всі його читають, розумієте, до кожного ми не доступимося, але ми ще повторно розмістимо ту інформацію. Значить, голова СББ просто не спілкується із громадянами. Можливо, їм... Тому що чітко вони розуміли, що у нас чекає в цьому випадку. Зійшлись на тому, що УЗМІ ще раз розпишуть всю методику щодо розрахунків загальнобудинкових потреб централізованого опалення. У ході розгляду питань внесли зміни у програму поховання військовослужбовців, які загинули чи померли під час проходження служби на 2022-2023 роки. Дане рішення ми вносимо зміни, які стосуються не тільки Збройних сил України, а та інших формувань, зокрема і органів поліції, і всіх інших, які виконують обов'язок
захисту нашої держави. На розгляд депутатів також було винесене рішення про використання захисних споруд цивільного захисту. Фактично мова йшла про бомбосховища, що були на балансі СКП «Наш дім». СКП «Наш дім» банкрот, оскільки є ліквідатор. Бомбосховища не можуть бути реалізовані, продані і все інше. Ми ті бомбосховища, які були перебували на балансі СКП «Наш дім», приймаємо до комунальної власності. На баланс виконавчого комітету, для того, щоб можна було використовувати кошти в подальшому для ремонту даного бомбосховища. Ну то ці ж бомбосховища, чи вони знаходяться у будинках? Житловий будинок. Справа в тому, що ще в 2000 році Шевченківська дистанція цивільних споруд Одеської залізниці передала по акту житлові багатоквартирні будинки. І в деяких будинках дійсно є бомбосховище, як вони тоді називалися. Однак визначити конкретно, хто власником у деяких спорудах наразі неможливо, тому що Шевченківська дистанція не передавала нам окремо захисні споруди, вона передавала в цілому будинку. І цим рішенням визначається балансоутримувач, так як СКП «Наш дім» зараз знаходиться в стадії ліквідації, а все майно, в тому числі, яке знаходиться у нього на балансі, в тому числі захисні споруди, без будь-яких умов має прийняти міська рада і визначити конкретно балансоутримувача. Цим рішенням ми не приймаємо в комунальну власність, ми закріпляємо балансоутримувача конкретно, тому що укриття населення в межах територіальної громади належить виключно до повноважень органів місцевого самоврядування, які діють на території даної громади. Депутати проголосували за преміювання, встановлення надбавок та виплат допомог міському голові на рівні минулого року. Також затвердили структуру та загальну чисельність міської ради та її виконавчих органів на 2023 рік. Фактично, вона теж залишається незмінною. На завершення сесійного засідання депутатський корпус прийняв зміни до цьогорічного бюджету Сміли, а також розглянули головний фінансовий документ Смілянської міської територіальної громади на 2023 рік та проголосували за його прийняття.